Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливі і цікаві речі, з якими ми маємо справу щодня. Про російську пропаганду, про її інструменти, про її вплив, про те, як вони вміють маніпулювати та брехати, а також про те, на що ми маємо звертати увагу, коли говоримо про окуповані території та на окупованій території. Отже, про це все ми поговоримо з сьогоднішнім гостем. До нас завітав Максим Майоров, представник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Максиме, доброго дня. Дякую, Вітаю. що знайшли час і завітали до нас. Перше моє питання до вас одразу по Центру стратегічних комунікацій. Я читав на сайті, сьогодні теж перечитував про ці 10 прийомів російської пропаганди під час війни в Грузії, агресії в Грузії, і під час агресії в Україні під назвою «Фашисти, звірі, маріонетки США з божевільним президентом». Там наводяться приклади російських пропагандистських маніпуляцій, інструментів, цих вкидів, які були використані в Грузії в 2008 році, зараз використовуються в Україні. Просто наведу пару прикладів. Це про захист мирних мешканців, про геноцид, про фашистів, ну і багато всього іншого, про що ми вже бачимо, знаємо і читаємо. Я сподіваюся, що ми готові до цього. Інструменти і методи їхні не змінюються, а пропаганди. А контрпропаганда з нашого боку, вона працює? Чи навчилися ми за ці 1,5 року майже повномасштабної фази війни, і чи були ми готові з періоду з 2008 року, чи вивчили ми цю історію? Ну, давайте, може, почнемо з того, а чи працює пропаганда. Тобто, перш ніж ми будемо говорити про контрпропаганду, треба просто дати якусь оцінку тому, як, власне, працює пропаганда, чого досягає пропаганда. Ну, насправді, далеко не все населення, воно на підконтрольних путінському режиму територіях, воно там зазомбовано, воно абсолютно цьому вірить, воно там керується тим, що говорить російський зомбоящик або там інтернет. Так? Тобто, дуже багато людей, вони, в принципі, все розуміють. Часто вони просто мовчать, не реагують, тому що, ну, власне, Росія, вона зараз стала вже тоталітарною державою, і просто висловлювати свою думку незалежно, це небезпечно для, ну, власне, там, особистого здоров'я та свободи. От. Так, звичайно, є якась частина зомбованих громадян, і ми це, зокрема, бачили, наприклад, навіть був там якийсь там сюжет, де показували полонених, і там полонені вже там які провели, ну, досить тривалий час в полоні. Вони там говорять, що вони не змінили думку, що от українці фашисти. Ну, а коли уточнили питання і сказали, ну, до вас ставляться як до фашистів, ну, як фашисти до вас ставляться, кажуть, ні, ну, ви не бачите в цьому якоїсь суперечності? Кажуть, ні, не бачу, ви просто цивілізовані фашисти. Тобто вони знайшли таке поняття, як цивілізовані фашисти, щоб і не відмовлятися від пропагандистського кліше, і якось пояснити собі цей дисонанс, невідповідність того, що до них ставляться нормально, як до людей в полоні, попри те, що розказувала російська пропаганда. Ну, тобто це такий от ліричний виступ, що стосується самої пропаганди. Тому завдання контрпропаганди насправді не є в тому, щоб там тотально боротися, спростовувати всі фейки за фейками. Ну, власне, сама машина пропагандистська російської пропаганди, вона, ну, скажімо, так часто і масово продукує дезінформацію і фейки, пропаганду, що, ну, працювати ж в аналогічному режимі нон-стоп і просто від це віддзеркалювати, спростовувати, заперечувати, ну, це просто неможливо та й не потрібно, нереально. Так? То багато людей, вони цілком розуміють, і ми розуміємо, що це не сприймається, тому ефективніше з точки зору, власне, тих завдань, які ставить перед собою пропаганда, і навіть не стільки спростування, хоча, ну, окремі речі вони точково вимагають спростування, а, власне, широка просвітницька робота. Тобто потрібно створювати якийсь контент не на опозиції, не на якихось контраргументах, а на якомусь позитивному порядку денному. Тобто необхідно розповідати про Україну. Не протидія, якби висвітлення істини. Так, висвітлення правди. Так? Тобто нам пощастило, тому що нам не доводиться брехати. На відміну від росіян, для того, щоб нам доносити свою позицію, ми можемо спиратися на правду. Тобто нам не потрібно брехати, хто на кого напав. Тобто це очевидні абсолютно речі, і довести, що Україна там напала чи планувала напасти, ну це треба там більш якось так підходити до цього блюзнірськи, так, шукати якісь там абсолютно несправжні аргументи, а нам цього не потрібно.
потрібно. Тобто факти і правда за нас. Тому ми маємо просто висвітлювати наш порядок денний, висвітлювати нашу позицію. Ну, звичайно, якісь такі речі, які дуже резонансні точкою, вони потребують, зокрема, і спростувань. Ну, власне, цим займається також і наша установа, яку згадала Центр стратегічної комунікації та інформаційної безпеки. Говорячи про інструменти пропаганди ще, ну, тобто, я там розумію, що у російських пропагандистів є там певні, дуже умовні, да, такі позначення, там, брехати, маніпулювати, да, переформатовувати, переформульовувати якось. За час повномасштабної фази війни вони, можливо, вигадали ще якісь інструменти. Чи спостерігали ви таке? Ну, якщо ми говоримо саме про інструменти, а не про наративи, про зміст, то, ну, власне, що вони можуть використовувати, що опинилося в їхніх руках? В їхніх руках опинилися нові території окуповані, і вони, власне, використовують фактор війни, фактор людського горя на цих окупованих територіях. Тобто вони використовують в пропаганді, наприклад, ну, там, скруту матеріальну і залежність від них населення. Так? Оці акції з роздачі гуманітарки, так? Ми ще пам'ятаємо, це почалося у 22-му році, до цього тоді ще там кадирівці навіть активно залучалися. Да й не тільки вони, тобто роздача під камери гуманітарки людям, у яких там щойно зруйнували їхні оселі, там вбили якихось їхніх годувальників і так далі. Ну, це такий от новий прийом пропаганди, який там до повномасштабки він не практикувався зі зрозумілих причин. Тобто тут вони показують, що нібито вони допомагають цьому ж населенню, а населення їм нібито за це вдячне. Так? Тобто ми бачили там і ці блюзнірські абсолютно приклади, коли вони там в Москву везли дітей з Маріуполя, які там втратили все і там змушували їх там обнімати цих ж російських генералів, катів, які там штурмували це місто. Зруйнували його вщент. Тобто вони використовують цей фактор залежності, вони використовують для пропаганди фактор колаборації, тобто вони, звичайно, різними там методами вони змушують, схиляють окремих людей до співпраці, чи то насильством, чи то навпаки якимось там, ну не тільки батогом, але й пряником, що називається. Тобто частина людей, вона пішла на співпрацю з ворогом, це не є секрет. Вони використовують цих людей дуже активно для пропаганди, для того, щоб показати, що от, мовляв, насправді населення їх чекало, і от воно, ці люди, вони змогли там нарешті заявити про свою позицію. Хоча йдеться не про їхню позицію, а про те, що вони діють в певних вимушених умовах. Ну, що, власне, їх не вибачає, тому що в нас колабораціонізм від це, власне, ну, переслідується законом як кримінальне діяння. Тобто, оцей фактор того, що вони контролюють частину території, нову частину території, і вони можуть використовувати її як декорації для своїх якихось пропагандистських шоу, це такий певний новий тренд, чого не було до 22-го року. Ну, у всякому разі, не було в таких масштабах, так, або, можливо, це вже там частково і призабулося, якщо ми там говоримо там про події там Донбасу, наприклад, чи Криму. Тобто це проявляється масово, вони масово хочуть створити враження і ілюзію якоїсь своєї підтримки себе, своєї влади, насадженої населенням. Для цього вони проводять ці пропагандистські дійства, типу там псевдореферендумів, оце от вони вибори збираються в вересні проводити. Тобто, ну, самі масштаби брехні і пропаганди, вони, звичайно, кількакратно зросли після повномасштабного вторгнення. І це зрозуміло чому, тому що зовсім на інший рівень вийшов конфлікт. Це вже конфлікт відкритий. Якщо вони до цього вони приховували свою роль, вони заперечували свою роль, вони намагалися навіть дещо там грати роль якогось медіатора, тобто якогось гаранта Мінських угод і тощо. Зараз тепер у них однозначна сторона конфлікту, вони навіть самі цього не можуть заперечити, тому вони вже собі ні в чому не відмовляють і вони вже ніяким чином не стримуються від демонізації України, демонізації партнерів України і нав'язування такого от образу своєї, ну, так званої правди, а насправді брехні про війну. Ви на початку сказали, що ще йдеться мова про наративи. Наративи теж якісь додалися нові? Так, наративи міняються, і, власне, це ті процеси, які стосуються в цілому змін Росії, тобто повномасштабне вторгнення в Україну, воно спричинило, ну, такі, можна сказати, революційні зміни всередині Росії. Вона і раніше, власне, дрейфувала в бік авторитаризму, тобто це все спостерігалося ще давно, ми можемо згадати навіть придушення цих мітингів і акцій протесту там на Болотній площі, тобто це
навіть ще було перед вторгненням в Україну 2014 року. Це такі були, можна сказати, перші дзвіночки придушення демократії в Росії, хоча, в принципі, навіть ще і раніше почалися. А повномасштабне вторгнення оце відкрило таку браму пекла, коли Росія почала ставати вже повністю тоталітарною державою, коли, власне, це воєнне раціо, коли мобілізаційна економіка, коли необхідність там гуртування перед екзистенційною загрозою, бо вони малюють, власне, цю ситуацію як екзистенційну загрозу, вона дала їм карт-бланш на запровадження драконівських методів, власне, контролю над суспільством, тобто почалося масово людей переслідувати, ввели, що це законодавство про фейки про армію, за яким, в принципі, можна за будь-що людей засадити. Тобто змінилася сама атмосфера кардинально разюча в Росії і на підконтрольній їх території. Ну і, звичайно, ця атмосфера, вона також побутує, можливо, навіть ще в більшій мірі на тимчасово окупованих територіях України, там, де вони не відчувають впевненості, не відчувають, що вони мають підтримку населення, бодай на якомусь там прийнятному рівні. Тобто тут вони намагаються просто таким сліпим терором, вони намагаються змусити людей, ну, принаймні, як не до лояльності, то до покірності. Тобто багато з того, що відбувається на окупованих територіях, це, по суті, навіть не пропаганда, це акції залякування. Тобто ми пам'ятаємо теж історію, здається, в Лазурному, так, де там гауляйтер розпорядився не видавати інсулін людям, які не взяли російські паспорти. Так? Тобто, ну, доходить до того, що вони просто таким відвертим терором, причому неприхованим, вони намагаються зробити це населення покірним собі, ну і вони думають, що через покору воно прийде згодом і до лояльності. Пане Максим, можна дозволю собі трошки відступити? Ви просто зауважили про ці придушення протестів в самій Росії. Я згадав про цей поход на Москву Пригожина. Просто цікава ваша думка, чи ви вірите взагалі в те, що в Росії може відбутися якийсь такий переворот, державна революція, скидання діючої влади? Ну, знаєте, віра це в цьому контексті це така категорія дуже суб'єктивна, так? Тобто, якщо ми говоримо про, ну, скажімо так, персональну думку, так, я можу висловити персональну думку, так, я вірю, що в Росії таке може відбутися, більше того, я чекаю, що це рано чи пізно відбудеться, тому що, ну, власне, закручування гайок, яке відбувається в Росії, ну, воно при цих обставинах, так, не найкращих обставинах для Росії з економічної точки зору, з точки зору соціальної, ну, воно просто може призвести до того, що там різьба зірветься, так, що називається, до певного там соціального вибуху, тому що, ну, для того, щоб уникнути цієї загрози для Росії, ну, для нас це можливість, для Росії це загроза, їм все одно потрібно якісь механізми спуску пари, тобто їм потрібно спускати цю пару напругу, тому що вони не дають суспільству якихось легальних виявів і можливостей для того, щоб воно там, ну, скажімо так, задовольняло, ну, своє, проявляла, наприклад, сам своє незадоволення, тому от періодично, звичайно, трапляються якісь такі акції з випускання пару, але, знову-таки, це такий досить складний менеджмент, і в цій ситуації, в якій зараз Росія, на чолі з таким відвертим сумасбродом Путіним, так, тобто тут, ну, є сподівання те, що вони з цим менеджментом, вони просто не впораються, так, вони просто доведуть ситуацію до якогось критичного рівня, ну, і ми якісь ознаки, предвісники цього бачимо, зокрема, бачимо от в регіонах, тут потрібна певна оптика для того, щоб це побачити, бо зазвичай ми Росію оцінюємо як в цілому, якийсь певний моноліт, там дивимося на події в Москві, на якісь заяви російських провідних політиків, але можна подивитися, ну, скажімо так, не в висоту, а вшир, так, подивитися, наприклад, там на події в Дагестані, які відбуваються, так, от буквально навіть сьогодні. Зараз, ну, Дагестан став більш інформаційним приводом через, ну, власне, той вибух, який відбувся на АЗС, але, власне, до цього там в Дагестані вже була дуже напружена ситуація, люди виходили на масові протести. Це, до речі, було пов'язано ще й, пам'ятаєте, з мобілізацією, там же ж були акції протесту. Так, це було в 22-му році, що почалося, тобто Дагестан, він тривалий час, він зберігав лідерські позиції за кількістю, ну, власне, вбитих військовослужбовців, підтверджених вбитих російських військовослужбовців
військовослужбовців серед всіх регіонів Росії Дагестан він утримував першість. І, ну, скажімо так, ситуація вона усугублялася ще тим, що Дагестан – це, власне, складне суспільство, воно поліетнічне суспільство, яке є конгломератом багатьох, часом дуже малих, дуже нечисельних народів. Там більше 40 одіїв. Так. Їх багато, відповідно, вони дуже дрібні, малі, ну, там, за винятком основних груп, типу аварців і кумиків, тобто там є там різні табасарани, там та інші дрібні народи, які, ну, власне, теж потрапили під цей маховик мобілізації, ну, тоді ще, власне, це не йшлося про мобілізацію, але які поповнили статистику втрат і, ну, власне, в розрізі їхньої чисельності, ті втрати, які вони понесли в Україні, ну, можна було розглядати як, ну, акт етноциду, так, там, російської влади щодо цих от нечисельних народів Дагестану. В Дагестані дуже сильні земельні проблеми, міжетнічні проблеми, дуже сильні релігійні проблеми, релігійне протистояння в Дагестані дуже серйозне. Всередині, власне, в Дагестані дуже великі соціальні проблеми, які раз пов'язані, от тема цих протестів, це були там відключення світла, перебої, власне, там не справлялися соціальні служби. Тобто це такі дзвіночки, які раз у раз в різних регіонах Росії вони спрацьовують і дзвонять. Тобто люди часто не мають можливості для того, щоб там вільно висловлювати своє незадоволення, вони вдаються до якихось девіантних дій. Тобто багато цих от пожеж, якихось або бавовни, які ми спостерігаємо в Росії, ну це ж там не українські диверсанти робимо, ми чудово це розуміємо. Тобто дуже часто це просто, особливо коли йдеться, наприклад, про військкомати, так? Тобто, ну, якщо людина не може ухилитися від того, щоб мати справу з військкоматом, ну, вона може піти на такий відчайдушний крок, як взяти, просто намагатися цю установу знищити, там, спалити документи, щоб були втрачені. Тобто самі росіяни, вони по суті зараз таким от чином екстремальним, вони демонструють свою незгоду, вони намагаються протестувати. Просто питання в тому, ну, наскільки масовим це буде процес. Поки що російській владі вдається це гасити, поки що російській владі вдається, ну, скажімо, тримати це на певному контрольованому рівні, в якихось локальних місцях, типу Дагестана, тобто за межі Дагестана там не поширюється, наприклад, далі на Північний Кавказ, але, ну, все має накопичувальний ефект. Так? Тобто, накопичувальний ефект від цього незадоволення, накопичувальний ефект від незадоволення насамперед з тим курсом, яким веде країну Путін, він фактично діє на шкоду абсолютній більшості росіян. Так? Ну, рано чи пізно це призведе до якогось більшого соціального вибуху, і такі приклади з історії Росії ми чудово знаємо. Я сподіваюся, що це станеться найкоротші перспективі. Раніше, ніж пізніше, так. Повертаючись до цієї статті, про яку я говорив на початку, там йдеться про те, що як Росія після війни, початку війни з Грузією, почала нарощувати цю свою м'яку силу, про пропаганду, щоб переконати грузинів в правильності російського курсу, проросійського курсу. Ми це можемо спостерігати за діями грузинського уряду, насправді, які більш лояльні до путінського режиму. І я думаю, що, мабуть, Росія буде намагатися або планує такі намагання провадження подібної політики до українського суспільства. Тут в мене, мабуть, тут питання більше, знаєте, про цей ефект короткої пам'яті. Чи вдасться це Росії? Ну, я не думаю, що це ефект короткої пам'яті, якщо ми говоримо про Грузію. Тобто Грузія, вона не з якоюсь великою любов'ю чи з якоюсь короткою пам'яттю, вона зараз співпрацює з Росією. Тобто це абсолютно вимушена ситуація, в якій вона опинилася. Тобто Грузія, на відміну навіть від Молдови, яка, ну, по суті, там відділена від Росії України, хоч вона там має цей Придністров'я, але вона, ну, відверто Придністров'я, цей енклав має, скажімо так, невеликий потенціал, так, там, щоб там зашкодити, не такий серйозний. А Грузія, вона під боком у Росії, в разі чого, тобто Грузія, вона відчуває, що там мало хто зможе її захистити, тобто вона пішла великою мірою на, ну, в такій фарватері колаборації, державної колаборації з Росією вимушено. І ясно, що м'яка сила теж тут присутня в плані там того, що Росія, вона масово корумпує грузинську еліту, вона там скуповує все. Тобто Росія, вона дуже серйозно взялася за Грузію. І
ситуація з Грузією, знаєте, це така, з точки зору російського політичного класу, це історія успіху, так? Так, як перед тим була історія успіху Чечня. Тобто ми згадаємо, історію з Чечнею, тобто Ічкерія непокірна, яка там маяк свободи, яка там виграла, перемогла Росію під час першої російсько-чеченської війни. До речі, зараз в серпні якраз можна дати, ну, скажімо, головних переможних битв Ічкерії в 96-му році. І після всього цього, після кривавих воєн, після всіх злочинів, які зробила Росія проти чеченського народу, зараз що з себе являє Чечня? Вона з себе являє республіку на чолі з піхотинцем, вірним піхотинцем Путіна Кадировим, і такий зразок лояльності, оплот Росії на Кавказі, і от тепер чеченці теж беруть участь в колоніальній війні Росії проти України. З Грузією щось схоже. Тобто Росія, вона принесла багато горя Грузії, і вона фактично окупувала значну частину території Грузії, вона вбила дуже багатьох грузин і цивільних, і військових своїм вторгненням у 2008 році. Ми пам'ятаємо, що тоді війна не обмежилася, власне, там Південною Осетією чи Абхазією, тобто тоді російська авіація бомбардувала низку міст в центральній Грузії, і при цьому загинуло дуже багато людей. І після всього цього ми бачимо, що Грузія, вона, ну, скажімо так, пішла на певну співпрацю, угоду, такий дружній нейтралітет до Росії. Для Росії це історія успіху. Для Росії це урок того, що які б злочини вона не робила, як би вона не поводилася, вона згодом колись все одно зможе свою жертву, яка сильно від неї постраждала, ну, схилити до такої форми співпраці і колаборації. І це та модель, яку сповідує Росія у відносинах до України. Тобто вони собі уявляють, що вони мають карт-бланш, вони можуть скільки завгодно вбивати, скільки завгодно може бути Бучі, Маріуполів, але колись згодом все одно вона приведе Україну до такої кондиції, до якої вона привела в свій час Чечню, а після того до якої привела Грузію. І тут, власне, наше головне завдання в цьому плані – це не дати відбутися цій історії успіху щодо України. Так? Тобто обламати, власне, цю модель і показати, що ні. Тобто ви не на того напали, ви не з тим зв'язалися. Якщо вам вдалося це з меншими, ну, власне, там, народами з меншими країнами, такими як Чеченська Республіка, Ічкерія або Грузія, то з Україною такий номер не пройде. Тобто всі ці кримінальні провадження, які були відкриті, порушені, вони не закриються ніколи. Незалежно навіть від результатів війни, все одно Путін залишиться людиною, на якій виписаний ордер МКС. Так? Тобто треба показати, що вони вже переступили ту межу, так? За якою вже якось вороття назад не буде. І це, власне, має, ну, це, ну, для нас це буде не просто актом справедливості, якоїсь сатисфакції, це також буде і актом сатисфакції щодо інших попередніх жертв, тобто це буде можливістю відігратися, так, в тій же Грузії, а можливо навіть і Чечні за, ну, власне, ту поразку і ту ганьбу, так, яку вони пережили через те, що змушені були все-таки покоритися російському диктату. Перейдемо до теми Криму вже ближче. В інформаційному просторі Криму зараз зрозуміло, що панує російська пропаганда, яка в тому числі формує російську ідентичність серед громадян України, мого покоління, старшого або молодшого, пропагує певний образ України, українців різного етнічного походження, закликає до служби в лавах держави-агресорки і там ще багато-багато чого. От в мене питання до вас. Ми, як фахівці, скажімо так, медійного поля, що ми можемо цьому протиставити? Ну, знов-таки, повертаючись до того, що ми почали, наскільки ефективна російська пропаганда, так? Тобто, так, ми бачимо, що, ну, скажімо так, ну, те, що, на жаль, російська пропаганда діє, ну, і не тільки пропаганда, взагалі ця модель, так, то модель інкорпорації українських громадян і використання їх ресурсу, це ми бачимо, наприклад, по тому, що от було там нещодавно, здається, дослідження Альменди по дошкам загиблих, власне,
бойовиків. Це оці меморіальні дошки в школах. На школах, так. Тобто йдеться про що? Йдеться про те, що учні, які в 2014 році навчалися в Криму в українських школах, частина з них вони загинули вже як бойовики, власне, як вояки так званої СВО в війні проти України. І ось їм вішають дошки для того, щоб уже наступні покоління дітей, так, які навчаються зараз в цих школах, виховувати на прикладі оцих от перших поколінь, які вони фактично змогли використати проти України на свою користь. Бо це насправді дуже величезна трагедія, дуже величезний виклик для України, як з цим мати справу. Тобто насправді, ну, дійсно 9, а вже скоро 10 років це досить тривалий час. Так, досить багато чого змінилося, і мені здається, що навіть для підходів після деокупації тут мають бути дійсно диференційовані підходи до територій залежності, ну, в ранжуванні часу, які ці території перебували під окупацією. Тобто Крим і колишнє Ордло – це особливо складні випадки, з якими буде особливо складно, там, на відміну там, від тих територій, які там були буквально там місяць, якщо ми говоримо там про Північну Київщину або там про правобережжя Херсонщини і так далі. Тобто це дуже великий виклик для нас Крим, і тут треба дуже підходити прагматично і дуже, скажімо так, послідовно. Тобто політика України щодо Криму, вона постійно грішила, ну, ще до 2014 року якоюсь непослідовністю. Так, там то підтримка кримсько-татарського руху, то навпаки переслідування його, то там домовляння з Росією, то якісь суперечки, то призначення одних якихось призначенців з політичних сил. Тобто ця політика, вона має відійти в минуле. Тобто ми маємо розуміти, що ми отримали величезну проблему, яка вимагає дуже системного, дуже ретельного підходу з боку держави. Ну, а з приводу того, наскільки наскільки складно буде нам повертати, інтегрувати суспільство кримське, зокрема молодь кримську в українське суспільство. Ну, тут є теж, скажімо так, дві полярні точки зору, ну, які відсилають нас до різних періодів, ну, як не дивно, радянської історії. Тобто радянська історія і Радянський Союз – це для нас така певна модель, коли у нас було ідеалізоване, індоктриноване суспільство, і, власне, Росія, вона зараз до цього прагне. Тобто, якщо ми говоримо про, там, умовно, якесь там раннє радянське суспільство, так, якісь такі революційні часи, то ми бачимо, що там більшовикам дуже багато вдалося для того, щоб залучити, притягнути на свій бік, зокрема, молодь, зокрема, широкі верстви населення. Так, і в цьому була загроза, тому що, ну, дійсно, це було багато в чому таке індоктриноване суспільство, з яким було важко працювати, яке важко було переробити. А з іншого боку, ми маємо протилежний приклад пізнього Радянського Союзу, в якому, попри фактично, ну, скажімо так, офіційне домінування комуністичної пропаганди, коли вже не існувало жодної опозиції, коли, здавалося, був повний застій, ми бачили виродження, власне, цієї ідеології. Ми бачили, що люди фактично вони, ну, абсолютно ритуально ставилися до комунізму, до всього, що пов'язано з радянською ідеологією. І, по суті, це полегшило розпад Радянського Союзу, тобто ніхто за ним не шкодував. Насправді, ніхто щиро не вболівав за ті ідеї, які нав'язувала комуністична партія в той час. І повертаючись до Криму, повертаючись до наших реалій, тут є дві такі полярні точки зору, що або ми буде, власне, як в пізньому Радянському Союзі, коли просто всі ці юнармії, якісь там і так далі, просто вони зникнуть і все, і люди просто, ну, будуть вдавати, що вони і не знали, і ні при чому. Так? І інша позиція, що все-таки за цей час, ну, вдалося виготовити якийсь певний такий кістяк, ідеологізований, індоктринований, зокрема, серед молоді, ну, з якими буде дуже важко щось робити, якось їх переконувати в чомусь. Ну, мені здається, ви до чого схиляєте? Мені от здається, що правда, вона, як завжди, буде десь між цими двома полюсами, тобто буде, ну, скажімо так, є між ними певна така сукупність перехідних якихось станів, континуум певне, ну, от десь на якомусь континуумі. Тобто ми стикнемося як з певною частиною суспільства, з яким буде абсолютно дуже важко мати справу, так і, власне, нас, я думаю, приємно здивує, попри, ну, зараз побоювання, що багато людей, вони просто навіть серед тих, які там пішли на державну службу, чи там на які брали участь в всіх цих там зерніцях, там юнарміях і так далі, тобто вони просто, ну, з тим, як зміниться влада, там Крим буде визволений, що вони, по суті, там прийдуть і скажуть, ну, знаєте, такі були обставини, всі йшли, я пішов, я там сильно там взагалі ні при чому, я там нічого поганого не робив, я не з ними, і взагалі там все втрапилося
сталося випадково. Так? Тобто, ясно, що буде дуже багато таких випадків, я переконаний. Переконаний чому? Тому що, попри те, що Росія зараз має, напевно, більші можливості для, власне, індоктринації, ніж Радянський Союз, вона в чомусь і більш творчо підходить до цього питання, тобто вони намагаються якісь там технології, психологічні там впливи і так далі. Вони сучасний прогрес хочуть поставити на службу індоктринації. А з іншого боку, сучасне кримське суспільство, і російське суспільство тих територій, які підконтрольні кремлівському режиму, вони не настільки закриті, як Радянський Союз. Так? Тобто завдяки, власне, інтернету, завдяки можливості дізнаватися альтернативну інформацію, тобто люди, вони так чи інакше, вони все одно, хто хочуть, хто цікавляться, вони зможуть ознайомитися з альтернативною точкою зору, прийняти її, навіть якщо вони її не будуть демонструвати в тих умовах, вони все одно, скажімо, можуть там залишатися там з якоюсь там дулею в кишені і стосовно всього, що відбувається, і просто, скажімо так, чекати кращих часів. Так? Тобто, і думаю, що в принципі більшість людей, навіть в Криму, вони просто готові пристати до переможця, умовно, так, тобто вони готові прийняти ту реальність, яка, власне, буде створена. Це не дуже добре з точки зору якоїсь там оцінки громадянської свідомості, громадянської позиції, але з іншого боку, це і полегшить для нас реінтеграцію Криму, реінтеграцію суспільства. Тобто це наступне буде завдання зробити з цих людей справжніх громадян. Зараз, принаймні, якщо нам вдасться зберегти мир, якщо нам доведеться зберегти певну стабільність в Криму, це вже буде дуже велике досягнення після деокупації. В будь-якому випадку з цими людьми треба буде працювати. І насправді якраз моє питання про це. Бо я, як журналіст, розумію, що я прийду в Крим, приїду туди зі своїм баченням, зі своїм бекграундом за останні 9 років, а люди там зі своїм бекграундом за останні 9 років. Умовно, їх там може дратувати, що я думаю і говорю по одному, а мене навпаки. І я просто намагаюся для себе зрозуміти, а що я маю людям цим розповідати про Україну. Хороше питання. Моя гіпотеза полягає в тому, що ви можете бути приємно здивовані тим, що якоїсь величезної прірви ментальної між вами і кримчанами не існує. Тобто не існує, принаймні з частиною, з певним колом тих спілкування, яке у вас буде в Криму. Тобто, принаймні з тими людьми, які готові будуть з вами спілкуватися і вас слухати. Зрозуміло, що я теж з Севастополя, ми всі підтримуємо так чи інакше спілкування з певними людьми в Криму, і уже зараз можна сказати, що це наші однодумці. Так? Це наші однодумці, які живуть в нашому інформаційному полі, які живуть нашими проблемами, з ними не буде ніяких, скажімо так, перетурбацій, тому що вони вже в нашому порядку денному. Частина людей, вони навіть які не підтримують спілкування, але там підглядають, підслуховують, дивляться, намагаються зорієнтуватися в тому, що відбувається, вони також, в принципі, будуть більш-менш, вони будуть розуміти, чого очікувати від нас. Так? Тобто вони не будуть здивовані. Частина людей, вони, скажімо так, будуть мати певні якісь фобії, переляк, упередження, але вони приємно здивуються від того, що українська влада, вона не буде такою кровожерливою, як розказує російська пропаганда. Тобто вони, можливо, там, скажімо так, займуть якусь вичікувальну позицію, поки зорієнтуються, а потім зорієнтуються, вони зрозуміють, що насправді не все так страшно, як колись. І думаю, що ті, які найбільш перелякані, найбільш упораті, це, в принципі, завжди меншість. Якась частина, дай Боже, щоб і значна, вони просто залишать Крим разом з окупантами. Тобто, є певна категорія громадян, які, в принципі, нам як громадяни і не потрібні, так, в Криму. Тобто, які, в принципі, не готові бути українськими громадянами ні за яких обставин. Тобто, на жаль, є і такі люди, і вони в цьому суспільстві дійсно навряд чи вони уживуться. Так. Тому я думаю, що так, потрібні підходи особливі, але з іншого боку, там, прям сильно пристосовуватися і міняти, там, наприклад, якісь там загальнодержавні підходи, які відбулися, тобто заради Криму, заради кримчан, можливо, і не доведеться. Тобто кримчани легше вони повернуться в український дискурс, ніж ми собі думаємо, і якогось вибудовувати такого спеціального, адаптивного, такого там лайт якоїсь версії там декомунізації чи чогось іншого, то для Криму, власне, і не доведеться. Пане Максиме, останнє питання. Ми з вами говоримо про Крим, про те, як працювати, умовно кажучи, на аудиторію в Криму.
А мене ще цікавить навпаки, як працювати на аудиторію загальноукраїнську про Крим, бо знову ж таки люди тут з зрозумілих і цілком виправданих причин мають гостре відчуття справедливості. Мгм. Да? Як ми маємо вже готувати цих людей до тих викликів, які у нас будуть чекати на деокупованих територіях, зокрема в Криму, щоб якось оцей діалог або, скажімо так, термін цього діалогу максимально скоротити і спростити? Знаєте, до 22-го року, до повномасштабного вторгнення, ну, скажімо так, відчувався вже якийсь певний скепсис, так? Тобто була певна якась така стабільність, так? Питання Криму воно ніяк не вирішувалося, і взагалі, скажімо, важко було спрогнозувати, як вирішувати питання Криму. Тобто у нас був певний дипломатичний процес, певний формат по Донбасу, по Криму у нас взагалі нічого не було, крім, власне, якихось ініціатив на зразок Кримської платформи, в якій Росія не брала участь жодним чином. Тому був певний такий скепсис з приводу того, взагалі з приводу перспективи відновлення територіальної цілісності, тобто навіть на експертному рівні, хоча не публічно, люди часто вони ділилися якимись там своїми такими міркуваннями. Знаєте, повномасштабне вторгнення, яке, звичайно, було величезним горем для українського народу, але з іншого боку, воно реанімувало так питання, в тому числі територіальної цілісності Криму. Тобто дуже багато людей зараз суто з принципу, вони говорять, що ми вже не поступимося жодним чином територіальною цілісністю, що багато хто просто зрозумів, що Кримом не можна відкупитися від Росії. Якщо були якісь у когось такі ілюзії, то зараз ці ілюзії повністю зникли. Тобто зараз, мені здається, що суспільний консенсус з приводу необхідності повернення Криму, він вище, ніж був до 22-го року. Тобто це моє припущення, яке, в принципі, можна перевірити соціологічно, але зараз я не готовий оперувати якимись цифрами. Тобто в цьому плані уже легше говорити широкому загалу України про Крим. Інше питання, що дійсно те, що ви порушили, питання запиту на справедливість. Тобто, в першу чергу ми говоримо про питання колаборації в Криму, і тут уже теж ми питання це порушували, що має бути все-таки певний диференційований підхід до окупованих територій з точки зору, зокрема, роботи з проблемою колаборації, залежно від терміну терміну російської окупації. Так? Якщо там російська окупація тривала короткий період, умовно кажучи, до колаборації може ставитися більш жорстко, ніж якщо це було там 9 чи 10 років. Тому що за 9 чи 10 років, умовно кажучи, там окупанти мали набагато більше шансів схилити навіть тих людей, які від початку не готові були співпрацювати і не хотіли цього, але ті обставини, які і час, вони відіграли свою роль, тобто, відповідно, вони якусь частину людей до тих чи інших форм співпраці схилили. Так? Тобто, в плані ставлення до колаборації, очевидно, треба, скажімо, готувати вже зараз українців, що, можливо, в чомусь поблажливіше буде такий поблажливіше ставлення, тобто не амністія, але якась така форма, скажімо так, коли, наприклад, люди, які взяли російський паспорт в умовній Бучі, так, там, навесні 2002 року, і люди, які взяли паспорт російський в Криму, це різні ситуації, абсолютно. Я думаю, що тут треба буде ще враховувати наслідки діяльності колаборантів, тобто наскільки вони нашкодили життям інших громадян України на окупованій. Абсолютно, так. Тобто, звичайно, якщо там люди, якщо певні особи, вони взяли участь в агресії, повноштабній агресії, так, тобто колишні громадяни України, в тому числі там зрадники з військово-морських сил, теж такі приклади є. Тут нема цим людям якихось там пробачення, так, тобто вони в 2014 році ухилилися від виконання свого обов'язку як військовослужбовці, аби не було війни, а тут вони фактично вже цей аргумент чомусь не спрацював. Їх послали воювати проти України, вони не відмовилися, а пішли. Тобто ці люди, звичайно, така позиція, вона абсолютно неприйнятна, тобто колаборанти такого плану, вони мають відповідати по максимуму. Може, на сам кінець, але таке дуже важливе питання, яке зараз залишається щодо Криму, це питання, власне, перспективи устрою Криму. Тобто, як буде Крим виглядати в політичному плані після деокупації. Тобто, у нас до окупації, згадаємо, так, тобто, чим був Крим? Крим був автономною республікою, куди, власне, не входив Севастополь, Севастополь був окремим регіоном, і де-факто ця автономна республіка, вона була російською, так, давайте говорити там
називати речі своїми іменами. Зараз активно, власне, в українському суспільстві обговорюється питання того, що перспектив, власне, реалізації права кримськотатарського народу на самовизначення в тій чи іншій формі. Але держава, вона досі не взяла на себе якусь таку роль лідера в цьому процесі, тобто вона не сказала, не висловила свою позицію. Так? Тобто є певна дискусія в суспільстві, немає такого однозначного консенсусу, і це саме та сфера, де держава могла б там проявити якось певне своє лідерство, якось позначити якісь перспективи. Зараз держава, вона усунулася від цього процесу фактично, поза тим, що були там ухвалені низка важливих законодавчих актів стосовно кримських татар, але перспективи, власне, образ політичний Криму після деокупації держава, вона відверто не формулює і не каже, власне, як має виглядати Крим. Тобто в чомусь можна зрозуміти таку позицію, але знов-таки це не є лідерською позицією. Тобто, в принципі, мені здається, що держава могла б там взяти на себе певну сміливість для того, щоб якісь там рамки вже зараз позначити. Тобто це, в усякому разі, це було б чесно в цій ситуації. Це має зробити Офіс президенту, представництво президенту, абсолютно. уряд. Так. Це мають робити вищі ешелони влади. Тобто на рівні суспільства такі розмови і таке обговорення давно триває, але влада поки що загалом генерально зберігає мовчанку з цього питання. Я, зараз згадав це останнє просто ремарк. Перед початком повномасштабної фази війни якраз ви казали, що цей скепсис щодо Криму. Я був на Львівському медіафорумі, де ми обговорювали, чого тема Криму не піднімається. Різні були спікери, цікаві. Я пам'ятаю, як, по-моєму, якщо не помиляюсь, Павло Казарін, журналіст, зараз військовослужбовець, сказав, що держава має бути якраз цим джерелом інформаційного приводу з теми Криму. І, по суті, воно так сталося частково. Да? Тобто ця Кримська платформа, і ми бачимо, що з апарату президенту йде більше заяв про Крим, ніж було до того. Тож, можливо, ми скоро зможемо почути і про... Так, Кримська платформа дуже така важлива ініціатива. Вона була, нагадаю, заснована ще до повномасштабного вторгнення, так, здається, там за рік чи за два. І з початком повномасштабного вторгнення вона не втратила свої актуальності. Тобто фронт став далі, тобто Крим став, умовно кажучи, далі від нас як військова ціль, географічно, але Крим став ближче як політична мета для України. Тому що у нас вже немає табу на визволення Криму військовими засобами, тобто це табу, яке неписане табу існувало до повномасштабного вторгнення, зараз воно абсолютно зняте, і причому воно знято як з точки зору декларації українського уряду, українського керівництва, так і з точки зору ставлення партнерів. Тобто ніхто зараз не говорить про те, що не треба там бавовну влаштовувати в Криму, бо це ж Крим, це ж щось сакральне, а це ж не можна порівнювати Крим з Херсонщиною чи там Запоріжжям. Крим це щось там таке особливе. Зараз уже так не говорять, зараз уже за Україну абсолютно визнають її право визволяти Крим тими способами, які вона вважає оптимальними. Вийде дипломатично це зробити, гаразд, добре. Не вийде дипломатично, доведеться воювати, гаразд, допоможемо, будемо вас підтримувати і в цьому відвоюванні Криму. Тобто це дуже позитивно, і черговий саміт Кримської платформи, здається, теж в серпні відбудеться вже ближчим часом, десь близько власне відзначення Дня Незалежності в 20-х числах серпня. І знов-таки будемо чекати на розширення власне міжнародної підтримки, розширення коаліції, які підтримують власне декларацію, які підтримують цілі Кримської платформи. Пане Максиме, дякую вам дуже за цю розмову, за ці цікаві змістовні речі. Я нагадаю, що з нами був Максим Майоров, представник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Дякую вам. Дякую. І вам дякую, що додивились нас до кінця. Пишіть, що вам сподобалося чи ні, пропонуйте ідеї для наступних розмов і донатьте на Збройні Сили України, наближайте нашу перемогу.